все ще залишається від ватників, ворків та цієї нечисті, яка тікає з нашої землі. Тільки сухпаї, дубльоночки та пусті знищені окопи, бліндажі. Ось такі нори, яких вони вже ніколи не будуть. Розтрощені позиції орків, які звідси тікали. Нічого не залишилося, тільки залишки їх сухпайків та відстріляної зброї. Все, що від них залишиться. Görüntülərdə Ukrayna silahlı qüvvələrinin 36-cı briqadasının əskərləri artilleriya vasitəsilə məhv etdikləri işğalçı rusların mövqelərini göstərib. Sağ qala bilən işğalçılar xeyli silah-sursat ataraq qaçıblar. Mövqelərdəki natəmizlik də həmişəki kimi diqqət çəkib. Залишаються від ворожської десантури. Деяка скрин, пусті окопи, та сміття. Нічого, всіх вже немає. Трофеи за сегодняшний день. Шмель, еще какая-то противотанковая труба, не знаю, еще не разобрался точно, что. Далее, купа набоев, кулеметных, автоматных. Гильзы эти мы будем использовать для выготовления зарядов для сброса с дрона. Гранаты. Ну, набої, набої, дими, набої, запали до гранат, підсумки.